Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Екомарафон 2.0 сьогодні стартував у Тернополі. Ініціаторка акції Ольга Гордієнко розповіла у програмі «Захист природи», «Вторинне використання ресурсів», «Турбота про безпритульних тварин», «Енергозбереження в побуті», «Прогулянки на свіжому повітрі». Екомарафон триватиме 7 днів. І сьогодні його учасники годують тварин на вулиці залишками їжі з власного столу. Мета, перш за все, спробувати показати людям, що життя в стилі еко можливе, що це досить цікаво, досить пізнавально і, направду, економічно вигідно. Щодо, наприклад, сьогоднішнього дня, то мені на думку спадає те, що, можливо, варто задуматись над тим, скільки ми готуємо продуктів і скільки ми їх купуємо. Ми вже протягом більше ніж півтора року з учнями наших шкіл говоримо про те, щоб аналізувати чек за тиждень, чи варто все-таки закуповуватись на тиждень продукт, чи варто все-таки кожного дня, наприклад, там і готувати їсти, і купляти продукти на сьогоднішній день. І оцей момент якраз дає практичні результати, що все-таки ми не все з'їдаємо. Шкода, що ми можемо викидати це просто в смітник, і це ніхто не може з'їсти. Ну, там, ні тваринки, ні, скажімо, безхатченки навіть, якщо ми можемо там розмістити десь так, щоб міг хтось ще цим скористатися. Завтра учасники акції купуватимуть ялинку в горщику. В четвер на ніч вимикатимуть електроприлади з розеток. У п'ятницю виготовлятимуть новорічні іграшки та прикраси власноруч з домашніх матеріалів. В суботу вечерятимуть при свічках, а в неділю відпочиватимуть від інтернету, телевізора, телефону. Натомість прогулянки, спілкування наживо, ігри на свіжому повітрі. У понеділок сортуватимуть одяг та віддаватимуть на благодійність в екопакетах, каже Ольга Гордієнко. Це другий екомарафон, перший відбувся в травні цього року. Тоді учасники акції збирали сміття, користувалися екогорнятками та екопакетами і ходили пішки. Ремонт підвісного моста через річку Серет у Тернопільському парку Топільче сьогодні завершують. Для цього з міського бюджету виділили майже 450 тисяч гривень, повідомив заступник директора об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Василь Романюк. За його словами, майже 170 тисяч гривень зекономили. За ці гроші сьогодні відновлюють пішохідну доріжку на одній із алей. Були виділені гроші. Скільки? 450 тисяч. Тут поміняли повністю все. Тобто металічні конструкції, швеллера, шпиль, натяжні, гвинти, повністю все. І дерев'яне перекриття. Приблизно 170 тисяч гривень вдалося зекономити. І зараз кошти продовжуємо алею до центральної алеї, яка йде до Галичини. На алеї зняли спочатку покриття, верхній шар, потім її замотили щебнем, закаткували і виставили бордюри на бетонну основу. Зараз проводиться знову ж таки трамбування, підсипання, і, бачите, вже стоять готові бруківка, і буде встановлено від початку до пірс, що годі використати в цьому році. Підвісний міст збудували в 1978 році, розповів Василь Романюк. За його словами, востаннє його ремонтували на початку 2000 року. Тоді відремонтували дощане перекриття. Понад 100 кращих експонатів на різдвяну тематику з конкурсу «Замість ялинки зимовий букет» представили в Тернополі на виставці «Українське Різдво». Відкрили її сьогодні в Українському домі «Перемога». Ці роботи виготовили учні шкіл та позашкільних закладів області. Про це розповів директор обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Іван Герц. Ця виставка складається з таких трьох частин. Перша частина – це замість ялинки зимовий букет або так звані новорічні композиції. Ми представили тут приблизно 50 таких виставочних робіт. Друга частина цієї виставки – це дідух, різдвяний дух, 20-25 дідухів. Третя така частина нашої виставки – це українське село зустрічає Різдво. Там такі чобітки, це початок Миколая, який відкриває різдвяно новорічні свята. Ми бачимо, що там у цьому чобітках є невеличкі подарунки, сувенірки, це і вертепи. Ми бачимо шопки, які показані тут. Тут приблизно 30 експонатів. І що цікаво, ви бачите, ми в центрі нашої цієї експозиції сувенір 20-го року. Це Миша. От вона запрошує до себе на кавування. Цю карту привезли учні Куликівської школи Кремнецького району. Ця карта України виготовлена із моху. Кожна наша область вказана такими шариками. І в такому воно засніженому вигляді, тобто дійсно як українське Різдво і взагалі зима в Україні десь подорожує нашою країною.
Обласний конкурс замість ялинки «Зимовий букет» відбувався у Тернополі 16-17 грудня. Виставка робіт у Перемозі триватиме до 23 січня, каже Іван Герц. У Тернополі розпочали монтувати найбільшу в Україні різдвяну шопку. Вона в церкві Святого Апостола Петра. Цього року її доповнять механічним повітряним млином, повідомив духівник спільноти Марійської дружини отець Пантелеймон Заяць. За його словами, висота шопки 40 метрів, ширина 50. Там буде близько тисячі біблійних персонажів. Як ви бачили з цієї сторони, повітряний млин механічний, так само там будуть фігури всередині механічні, які будуть рухатися, як буде млин крутитися. Буде нова розстановка фігур, нова розстановка тих всіх будівель, які є. Відкриття офіційне завжди є на Різдво. Так? Вона вже після Нового року буде частково готова, але на Різдво якраз шопка діє до Стрітення. Розбиратися буде після Стрітення, 15 лютого. Відкриють різдвяну шопку опівночі 7 січня. Вперше її встановили у церкві Святого Апостола Петра в 2005 році. Спроєктував і виготовив шопку отець Косма, який служить у цьому храмі. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17 годині, а також більше матеріалів переглядайте на нашому сайті або Facebook-сторінці. До зустрічі о 17.